Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Площини, осі, лінії та ділянки тіла. Нормальна анатомія розглядає розташування частин тіла і органів людини в положенні стоячи з опущеними донизу верхніми кінцівками і повернутими вперед долонями. Тіло людини складається з первинних топографічних частин і ділянок, в яких розташовані органи, м'язи, судини, нерви тощо. Виділяють такі частини тіла – голова, капут, шия, цервікс, стовбур або тулуб, трункус, до складу якого належить грудна клітина, торакс, груди, пектус, живіт, абдомен, спина дорсум, таз, пельвіс, верхні кінцівки мембрі суперіоріс, нижні кінцівки мембрі інферіоріс. Ділянки названих частин тіла – наведені на рисунку 45 і в таблиці номер 9. Радимо звернути увагу на ці таблиці, бо вивчення даного розділу полягає у запам'ятовуванні даних ділянок на малюнках. Орієнтирами в анатомії є лінії, осі і площини. Для визначення розташування і положення органів використовують три взаємоперпендикулярні анатомічні площини – пляна, які уявно можна провести через будь-яку точку органа чи ділянку тіла людини, а саме стрілову – сагітальну, плянтум сагіталі, уявна вертикальна площина, яка пронизує тіло спереду назад, лобову або фронтальну – плянум фронталі, яка є паралельною до лоба і розташована перпендикулярно до стрілової площини, горизонтальну – плянум горизонталі, що розташована перпендикулярно до перших двох. У тілі людини умовно можна провести безліч таких площин. Стрілову площину, що поділяє тіло навпіл, на праву і ліву половини називають серединною площиною плянум медіанум. Для позначення розташування органів стосовно горизонтальної площини застосовують термін верхній або ж краніальний черепний від латинської краніум череп. Нижній – каудальний хвостатий від латинської «cauda» – хвіст. Лобова площина поділяє тіло на два відділи – передній – вентральний від латинської «ventre» – живіт, та задній – дорсальний від латинської «dorsum» – спина. Використовують також термін бічний – латеральний – «lateralis» для позначення органів і частин тіла, які розташовані збоку, віддалені від серединної стрілової площини, і при середній, медіальній, медіаліс, ближчий до середини, до стрілової площини. Для позначення частин кінцівок застосовують термін ближчий, проксимальний, проксималіс, який розташований ближче до тулуба, і дальший, дистальний, дісталіс, що віддалений від тулуба. Крім того, в анатомії вживаються такі загальні прикметники, як правий декстер, лівий сіністер, великий майор, малий мінор, поверхневий суперфіціаліс, глибокий профундус. Для визначення напрямків руху у суглобах і орієнтації відносно положення тіла в просторі виділяють три уявні анатомічні осі відповідно до трьох анатомічних площин. Лобова вісь, фронтальна, є горизонтальною і розташована паралельно до лобової площини. Навколо неї можна проводити згинання – флексіо і розгинання – екстензіо кінцівок та інших частин тіла. Стрілова вісь – сагітальна, є також горизонтальною і розташована паралельно до стрілової площини. Навколо неї можна приводити аддуктіо і відводити абдуктіо – кінцівки та інші частини тіла. Навколо вертикальної осі можна робити обертання – ротатіо – частин тіла. Окрім того, можливі кругові рухи – циркумдуктіо, коли кінцівка чи інша частина тіла описує конус, верхівкою якого є певний суглоб. На живій людині органи проєктуються на поверхні тіла. Для визначення границь використовують ряд уявних вертикальних ліній, у тому числі передню і задню серединні лінії – лінея медіана anterior et лінея медіана posterior. Перша проходить посередині передньої поверхні тіла людини, розділяючи його на дві симетричні половини – праву і ліву.
Друга – уздовж вершин остистих відростків хребців. Права і ліва грудні лінії – лінея стерналіс декстра ет лінея стерналіс сіністра – проходять уздовж відповідних країв груднини. Середню ключичну лінію – лінея медіоклявікулярис – проходить через середину ключиці. Між двома цими лініями посередині проводять ще пригруднинну лінію – лінея парастерналіс. Передня, задня і середня пахові лінії – лінея аксіляріс anterior, posterior, et media – проходять через відповідні краї і серединну пахову ямки. Лопаткова лінія – лінея скапуляріс – проходить через нижній кут лопатки. Прихребтова лінія – лінея паравертебраліс – проходить уздовж хребтового стовпа на рівні реброво-поперечних суглобів. Для точного визначення проекції внутрішніх органів черевної порожнини на передню стінку порожнини живота її поділяють чотирма лініями на 9 ділянок. Верхня горизонтальна лінія, що сполучає нижні точки десятих ребер, називається ребровою лінією – лінея костарум. Вище неї розташоване надчерев'я – епігастріум. Нижня горизонтальна лінія, що сполучає праву і ліву верхню передні клубові ості, називається остьовою лінією – лінея спінарум. Нижче від неї розташоване підчерев'я – хіпогастріум. Дві вертикальні лінії проводять від нижньої точки правого і лівого десятих ребер уздовж бічного краю прямих м'язів живота до лобкових горбків. Ці дві лінії поділяють ділянку живота на 9 менших ділянок.